А ми продовжуємо наш ефір, і як вже зазначала моя колега Ірина Федоровська, до нас завітають творчі гості. Вже вони поряд зі мною. Це Муквич Юрій, заслужений працівник культури України, генеральний директор Ніжинського академічно-українського драматичного театру імені Михайла Коцюбинського, та Васильєва Марина, керівник літературно-драматичної частини, акторка Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру, член оргкомітету фестиваля «Homo Ludens». Я нашим телеглядачам нагадаю, що в Миколаєві проходить фестиваль «Homo Ludens», театральний фестиваль. Будь ласка, вітаю вас, розкажіть, що за фестиваль, що цікаво відбувається, які колективи приїхали до нас. Печально відмічати, що фестиваль вже закінчується. Сьогодні 7-й день, завтра 8-й завершаючий, но ще маса сюрпризов ждет нашего любимого Николаевского фестивального зрителя. Для начала о том, что было за эти 7 дней интересного. В первую очередь хочется отметить, что открывал наш фестиваль театр из города Мариуполь. Гости, за которых мы очень переживали. Мы действительно полагали, что в последний момент этот коллектив не сможет приехать, тем более, что они собирались к нам приехать и приехали, в общем-то, в количестве 50 человек. Это достаточно много для нашего фестиваля. Показали они спектакль «Ночь перед Рождеством». Если говорить о классике Островского «Доходная лента», показал Днепропетровский театр «Верим». Также были в гостях у нас театры из Одессы. И сегодня вечером свой спектакль с очень интересным и интригующим названием «Амор Кахана Итальяно». Эта комедия показывает театр из города Нежин. Ось так, ми перейшли плавно до нашого гостя. Пан Юрій, розкажіть, будь ласка, а ви ж, мабуть, з театром об'їздили купу фестивалів. Чим особливий фестиваль «Homo Ludens»? Ну, по-перше, ми приїхали до друзів. Це перший, найголовніший це момент. По-друге, що тут дуже теплий, гарний і вдячний глядач. Це, я вважаю, найголовніші критерії, найголовніші принципи. Я скажу чесно, я вчора дивлячись, от я був на виставі Одеського російського театру і подивився, глядацька зала була вщент заповнена. Це говорить про що? Те, що фестиваль іде не один день і не два дні, а люди ходять. Люди ходять, це говорить про те, що театр живий і він працює для людей. Це найголовніше. Ви знаєте, так сталося, що у нашого колективу друзі наші – це дійсно колективи тих театрів, які своєю творчістю вони заслугували таку повагу у глядачів. І нам це дуже приємно. Ясно, що це в першу чергу це заслуга Миколи Кравченка, але знаєте, як кажуть у нас, директор він ніколи сам не працює. Працює команда, і це найголовніше. Це найголовніше і нам дуже приємно завжди спілкуватися і з акторами, тим більше, що так вийшло, що три актори, які працювали колись у нас, зараз це актори Миколаївського російського театру. Ось такий обмін. Ну так вийшло. Ну актори, вони, бачите, такі люди, взагалі, люди творчих професій, вони не можуть сидіти на місці. Вони попрацювали в одному театрі, тоді попрацювали в другому. Саша Кардаш, Саша Заруба і Саша Аркавенко, три Олександри. Гучні прізвища. Так, вони це все колишні наші актори. Мені дуже приємно, що сьогодні вони в репертуарі, що сьогодні вони мають гарні ролі, що вони зайняті в дуже гарних виставах, що їх поважають в колективі цього славетного Миколаївського російського художнього театру. Мені це дуже приємно. Я знаю, що цього року відбувається обмін фестивалів між Миколаєвом і Ніжином. Що буде Миколаїв представляти? Да, своего рода действительно обмен. На самом деле, на Нежинском фестивале, фестиваль женского творчества, мы уже были, мы ездили туда пару лет назад и привезли оттуда диплом. Наша артистка, заслуженная артистка Украины, Старина Лагошняк, получила диплом за лучшую женскую роль второго плана. Это был спектакль «Девичник». И вот в этом году мы в город Нежин привезем наш новый спектакль, премьера которого состоялась в начале прошлого театрального сезона «Деревья умирают стоя». Это мелодрама Алехандра Касова. Ну, я вам скажу так, что у нас в этом году было 28 заявок на 9 дней фестиваля. И тут даже не сыграло роли, что дружные связки,
і так далі. Я вам скажу чесно, ми відбираємо на фестиваль тільки кращі колективи з кращими виставами. Ми, якщо ми знаємо колектив, то ми можемо запросити без перегляду вистави. Нас не цікаво, тому що ми знаємо колектив. Ми знаємо, що я не хочу тут перехвалювати своїх колег, але дійсно воно так. Якщо це сильний колектив, ми просто піднімаємо трубочку і говоримо: друзі, ви не хочете взяти участь в нашій виставі? Тому що ми знаємо. Ми знаємо, тому що, я вам скажу чесно, це все залежить. Ми працюємо, знаєте, колись сказав один з основоположників Українського національного театру, Марко Кропивницький: запам'ятайте, друзі мої, ми працюємо не для критиків, а для нашого багатостраждального народу. І тут навіть у нас журі, у нас професійне журі працює. Тим більше, до минулого року це було міжнародне журі, це Росія, Україна, Білорусь, Польща було. Але навіть не для журі, є глядач. Якщо цей колектив себе зарекомендував дійсно в Ніжині, то люди на нього йдуть. От сьогодні ми з пані Мариною говорили, коли йшли сюди, що за 4 дні 91% квитків на наш фестиваль вже продано. А тим більше, що відкриття фестивалю, саме день відкриття, 27 жовтня, ми проводимо, або ми самі показуємо виставу, або показуємо виставу, тільки ми можемо довірити колективу, в якому ми знаємо точно, що він не підведе. Тому що це урочисте відкриття, це гості з різних куточків України, звісно, це представники Міністерства культури України. І тут, знаєте, кажуть, або пан, або пропав, краще бути паном. Тому в цьому році, 27 жовтня, відкривають дерева, помирають стоячи, саме Алехандро Касона, саме Миколаївський російський художній театр. Розкрити нам трішечки завісу вашої сьогоднішньої вистави, яку ви будете показувати в нашому Миколаївському театрі. Ви знаєте, чому ми взяли назву «Амор кохано італьяно»? Тому що п'єса – це автор Альдо Ніколаї. І п'єса називається «Любов до грабової доски». І вона йде дуже в багатьох театрах. Але наша вистава, вона відрізняється від інших, тому що на одному з фестивалів в Росії наша актриса, яка виконує головну роль, вона там отримала за кращу головну роль жіночого плану. Це було в Росії на міжнародному фестивалі, де вона, як кажуть, соревнувалася з такими народними артистками Росії, як Тетяна Назарова і так далі. А наша балетна пара, яка бере участь в цій виставі, вони отримали на тому ж фестивалі приз за краще хореографічне втілення на всьому фестивалі. Тобто, вистава, будемо говорити так, вона опробірована, вона прокатана, вона пройшла Росію, Україну, Білорусь. В лютому місяці 2014 році ми були в Москві на гастролях з цією виставою. Так. Це якраз так. Такі закордонні відрядження. Тим більше, що це було лютий місяць, ми повернулися 25 лютого. Ви розумієте, 27 лютого був ввід військ в Крим. Так, якраз складна така ситуація. Так, як ми виїжджали, це якби хто побачив, коли нам давали і квартиру в Москві. Я не буду за це розповідати, але коли був Мединського самого не було на виставі, це вже на третій виставі, коли вже пішов розголос навіть по Москві про цю виставу і про наших акторів. Там ясно, що був політичний момент, але я до чого веду, що вистава сама була цікава. На цю виставу люди йдуть відпочити. Дехто йде побачити себе, дехто йде побачити свої відносини в своїй сім'ї збоку. Дехто просто відпочити, посміятися. Але вистава буде. Я думаю, що миколаївському глядачу вона сподобається. Це такі, ви так сказали, дехто може побачити себе. Така характерна, мабуть, роль якась така буде. Так, так. Саме так. Так вийшло, що у виставі сьогодні художній керівник театру, яка в житті це моя дружина, вона сьогодні буде намагатись 2 години мене вбити. Так, навіть так. Навіть так. І це дуже цікаво. Шановні телеглядачі, я хочу вам запропонувати переглянути нашу афішу. Шановні режисери, будь ласка, продемонструйте нам відео, що буде ще цікавого в театрі. Миколаївський академічний художній російський драматичний театр. Тут відкрився наступний сезон і розпочався традиційний для Миколаївської театральної осені фестиваль «Homo Ludens». В його рамках дивіться наступні вистави. У четвер, 8 жовтня, Ніжинський академічний український драматичний театр імені Коцюбинського представляє спектакль «Амор кохано італьяно». Він розпочнеться о 18:30.
І у п'ятницю, 9 жовтня, закриття фестивалю «Homo Ludens» – останній конкурсний день. Свою виставу о 18:30 показує Миколаївський академічний художній російський драматичний театр. Прем'єра цього сезону за Євгеном Шварцем «Дракон». Вже 10 жовтня продовжується сезон російської драми. Отже, в суботу дивіться о 17:00 виставу «Гарнір по-французьки». В неділю, так само о 17:00, спектакль «Шикарна свадьба» або «День сурка». Миколаївський обласний театр «Ляльок». Відкриття сезону. 10 жовтня об 11:00 і 12:30 «Красна шапочка» в стілі джаз. 11 жовтня так само об 11:00 і 12:30 «Мишкові гулі». В Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрилася виставка відомого миколаївського художника і скульптора, заслуженого діяча мистецтв України Івана Воловицького. Іван Якович – автор скульптури Святого Миколая і гербів Миколаєва і області. Виставка просто блискуча, ви не пожалкуєте. У приміщенні виставкової зали будинку художників 4 жовтня – вернісаж Тетяни Купцової. Художниця до свого ювілею підготувала незвичну виставку. Глядач побачить роботи, які раніше не виставлялися, і улюблені картини Тетяни Михайлівни. В муніципальній виставковій залі виставка образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва, в якій беруть участь миколаївські заклади освіти. Експозиція присвячена Дню вчителя. В галереї «Неспаський 45» теж новий сезон. І він відкрився виставкою художника із Нового Бугу Геннадія Пономаря. «Пісня предків» – так називається експозиція. Ім'я Геннадія для шанувальників живопису нове, але безумовно стане відкриттям. Завітайте, подивіться самі. Миколаївська обласна філармонія. Твори західноєвропейських композиторів 17-18 століть лунатимуть під час концерту органної музики, що відбудеться 11 жовтня о 16 годині 30 хвилин у Римо-католицькому костьолі Святого Йосипа. В ньому ви також почуєте солістів філармонії. Кіноклуб «Реаліті-шоу Cinema», що у йога-клубі Садхана, у жовтні показує незвичайну програму для особливих шанувальників кіно. Це аніме. Сьогодні термін аніме вже міцно ввійшов в міжнародний лексикон, і всі розуміють, що ця робота або народилася в Японії, або стилізована під японське кіномистецтво. Отже, дивіться, у жовтні кращі класичні фільми в жанрі аніме. 10 жовтня, в суботу, о 19 годині, можете переглянути історичну драму «Могила світлячків» 1988 року режисера Ісао Такахата. Під час Другої світової війни, 17 березня 1945 року, японське місто Кобе бомбардувала американська авіація. Внаслідок цього загинуло 8841 мешканець міста. 21% будівель було зруйновано. Ця історія про 14-літнього хлопця Сейта і його 4-річну сестричку, які намагалися у будь-який спосіб вижити в цей страшний час. Це кіно ви можете передивитися у суботу, 10 жовтня о 19 годині у кіноклубі «Реаліті Шів Cinema», що у йога-клубі Садхана. Свій вільний час організовуйте за допомогою нашої афіші і відпочивайте змістовно і цікаво. Так, ось ми переглянули афішу, і ви так розказали, що налаштовуєтесь за лаштунками до цієї вистави 45 хвилин. Чи завжди актори так налаштовуються на виставу, чи ні? Звичайно. Ну, це вже чисто професій, це вже до пані Марини більше так. Тому що я в першу чергу генеральний директор, а потім актор. Ах, ви так? Так. Ні, в мене акторство, я вам скажу чесно, це хобі. Це, хоча я маю одна з освіт, у мене вищих, це вже театральна освіта, але перша зовсім інша у мене освіта. У нас є фото з вашого театру, будь ласка, режисери, продемонструйте нам, а ви прокоментуєте нам. Будь ласка. Це одна з, практично, це фінальна сцена вистави. Сьогоднішньої вистави. Так, так.
Це один із хореографічних номерів, які йдуть між епізодами вистави. Це наша балетна пара. Це теж це звідти. Ну, це трошки інший епізод. Це ваша дружина вбиває вас? Намагається. Не вбиває, ну, краще подивитися вистави. Налаштовується на вбивання. Це фінал першої дії був. А це початок вистави. Це саме початок вистави. Це епізод початку вистави. Ось так ми трішки відкрили. Це афіша наша, так, відкрили завісу, яких подій, так, в виставі, що буде відбуватися в виставі, і розкрили акторів трошки. Розкажіть, будь ласка, Марина, а що ще цікавого, крім Ніжинської вистави, буде проходити? На сьогодні більше хочеться говорити про Ніжин, тому що це наші гості. І ці гості виступають сьогодні, і це наші друзі. Завтра ми закриваємо фестиваль, закриваємо своїм спектаклем «Дракон». Ви знаєте, прем'єра состоялась зовсім недавно. Це було відкриття театрального сезону 1 октября. Спектакль нашого художнього руководителя Николая Антоновича Кравченка, заслуженого деятеля искусства України, заслуженого деятеля искусства России. Спектакль очень многоплановый, спектакль, безусловно, на политическую тематику. Все знают хорошо это произведение, легендарное уже. Все знают хорошо кинофильм, который вышел в 80-х. Думаю, что сама тема интригующая. Ждем всех желающих. Хотя билеты уже все проданы. Тем не менее, спектакль будет идти в течение сезона. И приглашаем всех. Наших телеглядачів будем запрошувати, так? Пан Юрій, ви можете, у вас є можливість нашим телеглядачам побажати щось таке цікаве і запросити на свою виставу. Побажати миру, побажати життя без війни, побажати впевненості в завтрашньому дні, побажати, щоб не було дома сліз, якщо сльози, то сльози радості. А глядачі – це наша душа, відзеркалення нашої душі, нашого суспільства. Дай Боже, щоб ми могли спокійно творити, грати, а глядачі могли просто приходити і насолоджуватися грою наших колег, акторів. Це найголовніше. Тим більше, що у вас дуже гарний глядач, він дуже теплий, він дуже щирий. Ну, я пам'ятаю по минулому приїзду, це люди, вони пробачають навіть маленькі такі дрібнички, які вони все пробачають, вони все це з посмішкою. Тому дай їм Боже здоров'я. Це найголовніше. Пані Марина, а що ви побажаєте глядачу, який прийде ось на закриття Homo Ludens? Во-первых, хочется поблагодарить нашего зрителя за то, что каждый коллектив, приезжая к нам, отмечает теплоту сердец нашего зрителя, благодарность нашего зрителя. Вот то, что он все мелочи понимает и прощает, понимает в каком плане. Фестивальный зритель, зритель особенный. Это зритель, который понимает, что коллективы приезжают из других городов, из других государств, что есть некие другие театральные традиции, другие сценические площадки, на которых привыкли работать все коллективы, и на многое следует вот просто не обращать внимания. Элементарно в прошлом году, вы знаете, у нас нет оркестровой ямы, и коллектив Кировоградского театра переехал с оркестром. И оркестр так вот очень скромно так вот сидел в уголочке нашей сцены. Ютился. Несколько так вот печально это выглядело, но тем не менее наш зритель понимал, что просто негде сидеть оркестру, а свою функцию, свою задачу оркестр выполняет. Наш зритель замечательный зритель. Мы его очень любим. Мы ему очень благодарны за то, что он такой. И, конечно же, ждем его на нашем следующем фестивале. Надеемся, что все будет хорошо. Этот фестиваль будет 10-й. Очень-очень красивая. Дякую такая вам, дата. Наші шановні гості, що завітали до нас в ефір. Дуже була цікава і творча розмова.